на адресу управління жодної заяви від мешканців міста, фахівців або уповноважених осіб не надходило. Це по-перше. По-друге, в якості доброї волі нашого управління сьогодні я відправлю туди інспекцію для того, щоб зафіксувати, що саме там відбувається і наскільки ті елементи, що там були знайдені, відповідають, скажімо так, нашим прийнятим рішенням по збереженню цінних елементів історичної забудови. Якщо там дійсно знайдено лавові плити, то буде зобов'язано підрядника передати їх на зберігання до КП «Міські дороги», як воно згідно процедури відбувається на кожному такому об'єктові. Якщо хтось з фахівців, істориків або краєзнавців нашого міста дасть нам письмовий звіт, де він підтвердить те, що ті елементи інші, які були знайдені на цій території, є цінними, і вони є, скажімо так, дійсно частиною історії нашого міста, то ми в свою чергу не є установою, що може зберігати у себе на фондах, або от ми подамо клопотання до краєзнавчого музею з тим, щоб він взяв собі на облік ці елементи як частину історичного надбання нашого міста. Наскільки це буде вже відповідно процедури зроблено, ну, я так вважаю, що все ж таки це буде вже вирішувати спеціалісти краєзнавчого музею.